Студенти 4-го курсу та випускники університетів мають можливість задарма навчатися за кордоном. Приміром, за найбільшою європейською грантовою програмою Erasmus Mundus. Якщо так коротко сказати, то це по факту єдина програма у світі такого масштабу, з таким фінансуванням, колом можливостей і широким спектром цільової аудиторії. Слід зазначити, що програма покриває всі витрати від проїзду до навчання. Крім того, жодних вікових обмежень немає. Магістратура Erasmus Mundus є абсолютно безкоштовною. Вам покривається трансфер візи страхування, і ви будете отримувати кошти на перебування в розмірі 1000 євро. Світовий конкурс відкривається щороку. На сайті каталозі ви зможете обрати щонайбільше 3 програми. Дедлайн подання заявок зазвичай січень-лютий. Ще такі Erasmus Mundus програми розроблюють партнерство університетів, відповідно до чого у вас буде глобальна мобільність. Тобто кожен семестр ви ще будете переїжджати від одного університету до іншого. Програма вимагає мовний сертифікат, мотиваційний лист, резюме, 2-3 рекомендації, портфоліо на творчі спеціальності, випуску залікової книжки або дипломи додаток. Якщо ви мрієте про Сполучені Штати, то тут існує грантова програма імені Фулбрайта. Проте тут підготовка до вступу триватиме дещо довше. В середньому процес вступу до американських університетів триває 12 місяців. Університети, вони шукають найкращих студентів. Якщо ви себе зарекомендуєте як такого студента, який є мотивованим і має кращі оцінки, є потенційно найкращим студентом в університеті. Директорка програми імені Фулбрайта в Україні розповідає, американці зацікавлені у наших студентах через обмін культурним досвідом. Це питання дипломатичне. Всі студент може бути дипломат або амбасадор і розкази щось нові інноваційне про Україну. Обов'язковою вимогою програми є повернення в Україну після навчання на 2 роки. Американський уряд, так само я сподіваюся, як і українці, розуміє, що людина, яка відучилась в Сполучених Штатах, повинна потім хоча б частину свого досвіду, частину своїх знань принести в ту країну, яка її викликала і допомогла здобути оцю от стипендію. Тож можливість навчатися безоплатно є і за кордоном. Головне – мати бажання і працювати над потужним профілем стипендіата. Адже конкуренція на такі програми шалена. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».